тримайте, будь ласка, водичку. З собою хай буде у вас. Будь ласка, ще водичка є у нас. Тримайте водичку ще. Дівчатка, хлопчика, ми ще маємо. Даємо вам водичку. Мы сейчас едем на польскую границу. Мы из Херсонской области, с самого Херсона едем. Ну, в Херсоне, как сказать, там грады везде, везде грады. Ну, дуже напряженная ситуация. Каждый день стреляли, каждый день ракеты, самолеты, вертолеты, все летает над головой. Ну, очень страшно. Ну, сейчас часов 8 нам ехать туда до Винницы, и потом до польской границы они будут еще часов тоже 8 ехать. С первого дня войны мы ездим по разным точкам. Славянск, Чернигов, Харьков, вот Баштанка. Первые дни мы в Олешки выезжали. Ну, так ездим, уже более 11 тысяч вывезли. У нас трансфер 12 спринтеров и большие сетры, 20 сетры. И так возим людей через Винницу. У нас там есть такая промежуточная, ну, церковь, как здесь. Тоже принимают людей, там до 200 человек. Люди отдыхают, мы отсюда везем, и они там дальше потом развозим уже на больших автобусах. Скажем, куда нам треба, добре? Це куда приїхали? З Херсона. Це з Херсона. Виїхали з Херсона всі, так? Друзі, не спішимо. Дивіться, ви зараз маєте всі вийти. Вас, напевно, запишуть, підете по туалетам, підете, значить, в їдальню, а потім скажемо, куди вам і що далі робити, хорошо? Звісно, важко покидати дуже. Все ж рідне, все ж навколо. Виріс тут. Їхати ніяк не хочеться, чесно говоря. Ну просто страх і діти, так сказати, із-за цього їдемо. Вночі було чути обстріли, вибухи були чути, аж вікна дрижали. Ну, в самому Херсоні, ну як, в пригороді видно було це все діло. Цей центр перший, який трапляється на шляху біженців, які виїжджають з окупованих Херсона та Снігурівки. Тут вони можуть зупинитися для тимчасового перепочинку, їм пояснюють логістику, як і куди безпечно рушити далі. Зараз тут зупинилося близько 100 людей. Їх годують, допомагають речами та надають психологічну допомогу. Зазвичай змучені люди, які на такому емоційному шоці, переживаннях. Але тут ми даємо їм можливість відпочити. Ми завжди кажемо, що ми їм раді, ви в хорошому місці. Ми даємо їм їжу, даємо добре підбадьорення їхньому душі і тілу. І з великим натхненням направляємо їх далі, куди їм треба. Ми сьогодні відправили людей, біженців на Західну Україну, близько 50 людей виїхало. Це тільки ми відправили нашим транспортом, транспортом наших партнерів. Разом з тим, нас не ночували вночі тут близько 150 людей, і 100 з них уїхало власними транспортами. Ми їх ранком погодували сніданком о 6 ранку, і вони від'їхали. І знову великий потік людей під'їжджає, і зараз маємо по списку тільки на Західну Україну близько 90 людей. За вчорашнього дня, 7 часов вечора. Ми їхали 6 часов. Полями, чигирями. Чому вирішили, ну, прийняли рішення виїжджати так? Мама. Бо ти не йдеш. Кожен день слышим просто от эти вот звуки, кожен день їдемо. Не терково, ну, как бы, уже не то, що раніше було просто. Нема вже сім'єха такого, як раніше. Нема там, как сидели на лавочке с детьми, там, когда захотели, когда там. Там нема уже просто что делать. Можно сказать, что он уже как и не родной стал, вот и все. Там были рыбы, там бабахала. Страшно было? А как тут почуваешься сейчас? Нормально. Чем ты тут займаешься, пришёл к ней, расскажи. В телефоне сижу, гуляю. Уже нет, девочка уехала. Уже не могу сказать. А зачем ось найбільше зараз сумуєш? Чого тобі не вистачає?
Сьогодні вночі всі наші приміщення були наповнені людьми, які нас ночі переміщуються з окупаційних територій, і це було наповнено. Одне з цих приміщень зараз ми прибираємо. Тут ми даємо можливість відпочити жінкам із дітьми від 5 років старшим. Суто жінки з дітьми старшими. Тісненько, близенько, на одному матрасі буває по двоє людей, по-різному, але зараз ми вже приміщення прибираємо і готуємо вже до наступного приїзду людей. Вибачте, але ми не можемо, не можемо. А ти ось? Значить. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Да. Сьогодні на обід ми готуємо суп гороховий, пельмені готуємо і займаємося ще на вечір. Вже готуємо м'ясо, готуємо. На вечір це в нас десь 25 літрів каші і підлива в нас йде літрів 15. На обід йде тільки для нас. Скільки там, мабуть, літрів 30-50 супу або борща в нас іде. Так само друге. Скільки часу ви їхали? Ой, довго їхали. Як ми вона із Херсона їхали? Як вона поводилася цей час? Добре. Сиділа в сумочці, тримала. Все добре. Нема часу на це. Восемь питання. Це то, що там було.